Дебати як інструмент критичного мислення вдало використовуються в нашому житті. Де та як, дізнаємося від гостей, які прийшли до нашої студії. Це Наталія Курдюкова, керівниця дискусійного клубу, Даніель Санчес, переможець українського дебатного конкурсу, активіст солідарної молоді Дніпра. Тож це дуже добре, що є у нас люди, які вже змогли показати себе в такому досвіді в дебатному, дискусійному. І хочу запитати вас, чим же дискусія відрізняється від дебатів, на ваш погляд? Чи це завжди можуть бути споріднені такі вислови? І тоді, коли ми щось висловлюємо, якусь свою точку зору, то в дебатах чи в дискусії ми її можемо знайти? Тож, давайте, пані Наталія, з вас почнемо. Добрий день. Ну, по-перше, хотіла сказати, що сьогодні ми говоримо про дебати як інструмент, і я його опанувала як вчитель, як викладач не так давно. Так сталося, що в наше Дніпро, воно попереду планети всієї, і от шкільні дебати, вони почали розвиватися в Дніпрі ще на початку 90-х. Це були ігри, які започатковані, звісно, були не нами, а привезені до нас по проєкту Карла Поппера. І нам пощастило, що 4 роки назад в нашому місті з'явилася програма для всіх школярів, для всіх шкіл. Ну, Даніель якраз був першим, зараз він уже студент. І ми сьогодні тут знаходимося разом, вчитель і учень. І взагалі він уже теж тренер, і він переможець. І це добре, коли учні переростають своїх вчителів. Да. А почалося з того, що ми зустрілися з дуже відомою тренеркою Наталією Архангельською, яка зараз працює в станції юних техніків. І такий у нас конгломерат, ми працюємо вже разом, представники 2-ї, 21-ї школи і СЮТу, багато років. І незважаючи на те, що програма, яка була започаткована мером нашого міста, шкільних дебатів, фінансувалася тільки 2 роки, тоді про неї трошечки забули, але ми не забули. Ми розвиваємось, ми далі започаткували свій такий дебатний, можна сказати, гурток, не гурток, ну, клуб, нехай буде, да, так, клуб, тому нехай клуб буде зараз вже клуб, в який запрошуємо всіх охочих пограти. І, звісно, до нас приходять з різних шкіл. Називається цей гурток «Коло друзів». Ми маємо зараз і учнів старших класів, ми маємо студентів, які приїздять на літо і збираються із Києва. І ми дуже раді, що наші, якраз представники нашого дебатного клубу, незважаючи на те, що вони колись хотіли поїхати на навчання за кордон, але завдяки деяким темам, одна з тем цих була «Експати, не патріоти», да? Більшість з них все-таки залишились в нашій країні. Нічого собі. Тому... Так що виходить дебатні такі суперечки, як то кажуть, призводять до таких рішень, так? Можуть навіть змінити бажання людини. От, погляд на життя можуть змінити, так, тому що дебати – це не є особисто твій погляд. Тобі дається тема, і тобі випадає якась лінія, яку тобі треба відстоювати. І це може бути лінія, яка тобі не близька, яку ти не підтримуєш, але ти маєш відстояти її. І тому, це, ви знаєте, це є дуже класно. Це є дуже класно у тому, що ти можеш дійсно подивитися на проблему з іншого боку і знайти і в іншій лінії плюси. І дуже часто думки людей міняються після дебатів, тому що вони розуміють, вони бачать іншу сторону, і вона може бути їм навіть ближчою, ніж вони думали раніше. Тому дебати – це дуже універсальна річ. А я думала, що це можна переходити від однієї команди, яка за, до іншої, яка проти. Якщо в тебе, наприклад, думка така, то ти можеш відстоювати її там, де є ті люди, які відстоюють саме цю позицію. Ну, в дебатах, як і в будь-якій грі, є свої правила. Тому а які тут? Думка, якщо думка твоя одна, це не обов'язково, ти будеш грати цю лінію аргументації. По-перше, це жеребкування, а іноді вже наші профі, наші старші діти, вони люблять взяти якраз ту тему, яка їм не близька, і спробувати подивитись на проблему з іншого боку. І довести, переконати іншу сторону своїх опонентів в тому, що їх лінія аргументації якраз краща. А за що ви тоді чіпляєтесь? Це якісь треба мати загальні знання, так?
Так, взагалі треба бути розвиненим у різних сферах, але неможливо знати все. І от дебати – це є саме та річ, яка допомагає тобі розширити свій кругозір і дізнатися щось для себе нове. Тому що ось у мене, наприклад, була нещодавна тема, ми грали про те, що треба вести контрактну медицину. Я взагалі в цій темі нічого не розумів, але мені пощастило, що мені випала лінія опозиції, мені треба було це розбивати. Тобто, що не треба вводити контрактну медицину. І вийшов уряд, почав розказувати свої аргументи, і вже від уряду я зрозумів, що це таке, і зміг зробити якісь свої аргументи. Тому дебати – це дійсно та річ, це не тільки політика. Одразу всі думають, чують дебати, о, це там дебати на стадіоні, там всі одразу пригадують. Ні, дебати – це різноманітні теми, тому це не тільки політика, і це дуже допомагає. Соціальна направленість, так? Так, так. Переважно так. А є теми, які можуть бути взагалі… Я тут зрозуміла, що не дуже близькі вам, наприклад, так. А чи є теми, які, наприклад, замовчуються, чи не хочуть про них говорити, так? Тобто не настільки вони широко у нас розповсюджені, більш такі, знаєте, гострі, але вони залишаються десь так. А чи ви їх часто піднімаєте? Ну, якщо ми кажемо про спортивні дебати, то, наприклад, на різноманітних турнірах не приймаються аргументи про корупцію. Коли ми кажемо про корупцію, це не рахується, тому що це неможливо довести, є воно чи немає його. Тому є ось такі ключові фактори, які не приймаються. Або, наприклад, коли ти наводиш якісь приклади свого життя. Тобто, ти ніхто ж не може перевірити так, чи тому було це. Тут може, вигадав, обмеження. Хто його так, знає. Так. Тобто, тут треба, щоб справді були якісь точні аргументи, і треба навести приклад, який співпадає з тим, що знають інші, так, і можуть підтвердити ось таку вашу позицію, вашу точку зору. Що розвиває, що це дає людині? Ну, насамперед, на мою думку, це є критичне мислення, це розвиває також твій кругозір, ти можеш дізнатися для себе щось нове, якісь нові теми, якісь нові спеціалізації, тобто це взагалі дебати, як на мою думку, це є дуже такий великий кладезь інформації, який тобі допомагає розвиватися у будь-якому напрямку. І дебати, вони насамперед допомагають розвинути твоє ораторське мистецтво, тому що ніхто не буде слухати оратора, який буде розмовляти дуже нудно або якось хвилюватися, тобто це не є дуже цікаво, особисто на мій погляд. Тому дебати також дуже допомагають розвинути саме ораторське мистецтво, навчитися не боятися висказувати свою думку, правильно її преподносити. Тобто дебати – це насамперед є такий інструмент, який допомагає побороти деяку невпевненість у собі, як у людині, що твої думки можуть бути якимись неправильними. Тобто вони допомагають повірити у себе насамперед. Угу. А може бути і так, що твої думки не завжди будуть співпадати, і так і треба. Треба так, щоб вони не співпадали. Це ж зовсім інший етап нашого життя. Тобто ми знаємо, як може бути так, знаємо, що є така точка зору, і знаємо, що може бути інша. І саме таку іншу ми можемо відстоювати. Пані Наталя, а як відбираються теми? Хто з вас, чи це, мабуть, ж куратори, так, організовують це все? Ми з пані Наталею, звісно, починаємо, коли приходять у нас нові гравці наші, починаємо з самого простого. Кішечок собачок. Хто краще, кого краще тримати кішечку собачку. Це вже така споконвічна наша тема, Даніель сміється, бачите. Або де краще жити, в селі чи в місті. Тобто дуже з простих, щоб всім була вона зрозуміла. Або про шкільну форму, вона потрібна чи не потрібна. Про домашні завдання. Будь такі прості, щоб всім було зрозуміло. І переходимо вже до більш складних. Спочатку даємо ми, а тоді вже пропонуємо дітям. Вони дають свої теми, те, що їм цікаво, і те, що ви кажете, заборонено. Десь під забороною у батьків ми беремо ці теми і граємо. Угу. І от це ж як добре, тому що вчителі ж можуть краще зрозуміти дітей. Лише так, коли вони будуть висловлювати свою точку зору, яку вони раніше нікому, наприклад, не казали. Тут же ж азарт, тут треба висловитись не просто, тут треба ще й довести, і треба ще зібрати купу аргументів, яких, можливо, раніше ви і не чули, як викладачі, так? А тут ви це зможете знайти. Знаєте, коли йде гра, коли вони грають, ми отримуємо таке насолоду від того, що ми бачимо, як ростуть наші діти.
десь за півроку, коли вони займаються, ми займаємось по суботам, після школи, в свій вихідний, тобто ніхто нікого не примушує, у нас всі бажаючі приходять. Зараз ми набираємо і 7 класи, взагалі то було у нас старші класи, ми брали 10-11, вже більш впевнені такі особистості, сформовані, а зараз беремо малих, і вже Даніель, Катя, Кіра, Маша, вони приходять, вони замість нас проводять заняття. Угу. І коли вони показують свої майстер-класи, ну, знаєте, немає нічого більшого подарунку від своїх дітей, задоволення від своєї праці, коли ми бачимо, як вони грають. І те, що Даніель, мені б хотілося сказати, що він у нас переможець, і він взагалі така особистість, дуже неординарна. Да. Угу. А тому, розкажіть, що Даніелі, що це і капітаном команди, да, гарним. Я хочу трошечки сказати, що він в шкільних дебатах, коли не вистачало команди, то він грав один за всю команду. Взагалі дебати, взагалі, це командна гра. Це перший, другий, третій гравець і аналітика. Звісно, дебати прокачують мозок, тому займатися дебатами складно. Ви знаєте, що, як Бернард Шоу сказав, що у нас тільки 2% людей, які думають, 3% думають, що вони думають, і 95% зроблять все, щоб тільки не думати. Так от, ті, що думають і хочуть думати, розвивати себе, йти далі, вони з нами. Це наші дебатчики. Я думаю, що це такий квіт нашої нації. Взагалі, добре, да. Я якраз Даніеля хотіла запитати, як змагання відбуваються, чи є там, наприклад, якісь рамки, в які ви повинні вкластися, чи є там таймінг, і за скільки часу це все треба зробити, чи є додаткові хвилини? Так, дивіться, змагання насамперед, ніхто не знає, яка буде тема на змаганнях. Тобто тема повідомляється, і в тебе є рівно 15 хвилин на те, щоб підготуватися до теми і написати аргументи стосовно цієї теми, залежно від якої лінії ти будеш грати. Короткі, так? Ну, теми бувають різні. Ні, аргументи. Короткі повинні бути. Аргументи, ні, ви що? Аргумент треба розкрити гарно, преподнести, щоб суддя зрозумів. Тому що суддя – це та людина, яка робить вигляд, що вона взагалі нічого не знає. І от тобі треба довести, у тебе ще є команда, проти якої ти граєш, і тобі треба краще довести до судді, до людини, яка начебто нічого не знає, що твоя позиція краща. Для цього в тебе буде рівно 5 хвилин виступу. Ось, на... І що за 5 хвилин все можна видати, так? Ну, так, ти ж не один у команді, вас декілька людей, декілька, і у вас є час на те, щоб довести свої аргументи. У кожного по 5. Так. Іноді буває по 6, по 7. Це залежить від рівню змагань і від того, як договоряться на самому початку, скільки буде проводитись час. Ось останній мій турнір, який я грав, це була саме школа дебатів у Дніпрі. Ось змагання там у нас проводились у 2 дні, 2 ігрові дні були. Ось, і саме ось там я переміг і зараз буду їхати на всеукраїнський вже турнір, який буде відбуватися, скоріш за все, в Києві. Ось. І скільки буде шкіл представлено, чи там учасники, чи взагалі як це відбувається? Там будуть представники з кожного міста, і взагалі це відбувається більше за підтримки не шкіл, а більше відбувається за підтримки саме я, як представник, буду солідарної молоді. Тобто це вже будуть люди від солідарної молоді, це буде такий турнір. Але для мене основну базу це, звичайно, дала пані Наталія Вікторівна і пані Наталія Филипівна. Ось, тому не треба ніколи забувати свої істоки, як то кажуть, і не було б їх, не було б мене, як то кажуть. Я б не розвився в цьому напрямку. Ви якихось тем боїтесь? Є якісь теми, на які ви не хотіли би відповісти? Взагалі ні. Ну, все. Мені все цікаво, все мені можна. Все цікаво дізнаватися, тому я не бачу таких тем, які були б якимось неможливими, щоб зіграти. Тобто, як то кажуть, судді не буває плохих тем, бувають плохі дебатери. Тому... Так, все зрозуміло, правильна позиція. Треба працювати над собою, так? Вдосконалюватись і шукати ті аргументи, які повинні були би бути. Так? Що ви для цього робите? Чи тренуєтесь якимось чином?
Ну, звичайно, перед змаганнями, де взагалі для того, щоб підтримувати себе у тонусі, треба, звичайно, дебатувати хоча б, на мій погляд, достатньо одного разу на тиждень. Тобто прийти, дати собі якусь тему, підготуватися, подебатувати, і все, ти вже будеш, як то кажуть, тримати себе в тонусі. Ну і, звичайно, треба слідкувати завжди за новинами, щоб бути у тренді, як то кажуть зараз, це сучасно, щоб, що відбувається, тому що завжди відбуваються теми насамперед на те, що зараз є актуально. Тобто, тому треба, звичайно, якщо ти хочеш дебатувати, треба дивитися усі різноманітні новини, читати різноманітну інформацію, що є наразі актуально, які проблеми у світі взагалі. Пані Наталію, а взагалі, от як зараз, чи готуєте ви тих ваших вже випускників і учнів, які були у вашому клубі, чи мають вони можливість приходити і влітку навіть? Ви казали, що збираєтесь інколи, ну, так, щоб вони в тонусі тримались. Ну, звісно, тримались. Ті, хто у нас навчаються в Дніпрі, то вони по можливості приходять, вони знають, що субота на 10-ту годину, всі ми збираємось, і тому вони в який день можуть прийти. Зараз в них закінчились вже сесії, тому чекаємо. Завтра у нас збір. Угу. Звісно. Бачите, як добре. Всі будуть збиратися, знають. І для вас це, мабуть, теж цікаво, так, почути щось нове, тому що в подачі, у одній подачі це може бути, наприклад, вже загальновідома думка, так, а в іншій подачі, можливо, це зовсім вона різниця, і це взагалі буде ще цікавіше. Так, коли збираються люди, можливо, це вже студенти. Так, на сьогоднішній день ви знайшли багато інформації, готувалися до ЗНО. А у вас вже якийсь багаж ще більше напрацювань є, і тому, мабуть, ще цікавіше. Так, чи вам от краще було би спілкуватися, якщо це було б там, не знаю, 7 клас, чи 9, чи 11? От хто з них, на ваш погляд, має щось особливе і цікаве? Ви знаєте, коли хоч один хтось з них приходить, це для нас свято. Ми їх чекаємо. Тому що тоді у нас відпочинок. Вони стають тренерами. Вони беруть, якщо двоє, то один бере одну команду, інший другу і готують. І ми вже з Наталією Пилипівною сидимо і вже споживаємо все те, що ми колись з ними напрацювали і бачимо результат своєї праці, їх майстерність. Як вони підросли в своїх знаннях, як вони вміло доводять свою думку, які аргументи вони класні, железобетонні, як я кажу, готують, чи, може, такі хліпенькі, які можна розбити. Кожен з них стає тренером, вони всі в нас вже тренери. Тому ми їх чекаємо і, звісно, зв'язок з ними не перериваємо. І я думаю, що це буде такою нашою традицією, що наші учні, які випускаються, стають студентами, вони все одно до нас повертаються. Ну, я думаю, що так, у кожного свій буде шлях і, можливо, інше місто, так. Але ж якраз ви сказали, що за допомогою дебатів залишилися діти тут, так? Ну, можливо, це хтось поки що. Хтось змінив думку свою, так, особисто змінилась. Я змінила свою думку з приводу 9 травня, тому що в мене теж така була ще з радянських часів своє ставлення до цього свята. І тільки саме гра дітей змінила мою думку. Я їм дуже вдячна. Це був такий перелом, надлом такий, може, коли я почала дивитися на всі проблеми з іншого боку. Взагалі дебати, вони не тільки для того, щоб довести якусь свою думку сьогодні, зараз, тут тільки на грі. Вони допомагають в житті. Ми готуємо дітей до життя. Будь-де, на роботі, вдома. Ми, починаючи з дитинства, як сказав Даніель, ми вже мамі доводимо свою думку. Ой, да? Ой, і як тут треба аргументувати? Мама, це, мама ж витримувати треба. Так розумієте, вони ж тоді вже починають і нам задавати питання, і нам дуже тяжко іноді відповісти, якщо ми не згодні свої довести аргументи, вони кажуть, аргументуйте, будь ласка. От вам виростили. Да, пані Наталю. Я жартую, звичайно, але мені здається, що це насправді добре, тому що розвиваю особистість, і ви в будь-якому випадку зможете себе проявити, де б ви не працювали, де б ви не були в цьому світі, то завжди будете мати свою точку зору, так? А з приводу перспектив. Ось хотіла запитати, вже останнє запитання, які перспективи відкриваються перед вами, особливо, якщо ви маєте такий досвід.
Ну, Даніель, за вас запитаємо, так, і пані Наталі вже будемо завершувати. Ну, по-перше, що я хочу ще додати, це те, що я дуже також хочу подякувати дебатам за те, що вони популяризують українську мову, тому що на усіх змаганнях виключно українська мова. Так, дуже добре. Якщо ти розмовляєш російською, то тобі знижують спікерські бали. А це дуже, як то кажуть, б'є по результату команди, і можна програти через це. Тому насамперед хочеться ще за це подякувати. Ось. А тепер, вертаючись до вашого питання, пані Юля, хочу додати те, що перспективи відкриваються такі, що, ну, насамперед, як я вже казав, ти більш впевнений у собі стаєш. Тобто, наприклад, на тій же самій співбесіді ти вже можеш почуватися собі більш впевнено, ти вже щось знаєш, ти розвитий у різних напрямках, і ти спокійно можеш розмовляти із роботодавцем та не хвилюватися про те, що він зараз тебе завалить якимись питаннями, в тебе є вже база від дебатів, і ти знаєш, як відповідати на ті самі питання від роботодавця, як аргументувати свою позицію, якщо тобі доводити. Тобто, тому у житті дебати дуже допомагають. А з мамою доводиться якось там доводити свою точку зору? Ну, з батьками? Це завжди доводиться доводити. Так, може, це звідти, так? Теж. Звичайно, але у дитинці ти не розумієш, що в тебе вже відбуваються дебати. Ти просто думаєш, що це якась суперечка, а це насправді в тебе дійсно відбуваються дебати. Ви намагаєтесь довести один одному свою точку бачення. А потім вже підростаєш і розумієш. Це дебати. Не хвилюйся. Так. Так, ну, пані Наталія, тоді... Ну, звісно, ми хочемо, щоб наша молодь, вона йшла далі, щоб вона була розвиненою, щоб вона думала, по-перше, думала, коли роблять будь-який вибір, політичний, неполітичний, в своєму житті, для того, щоб приймати рішення, треба вирішити проблему якусь, треба на неї подивитися з різних боків. Ми розказуємо їм про те, що не можна з'їсти слона цілим, треба його дробити на частинки, кожну цю частинку кожного дня, долаючи крок за кроком, вже робити певні якісь такі свої перемоги, свої висновки. І діти набувають нових знань, це коли вони приходять на гру і не можуть сказати, а бачать, коли старші виступають, і вони досить гарно оперують поняттями, скільки вони знають, це підштовхує їх до того, щоб прийти додому, зануритись в тему. Додатково вони шукають, читають, і вже наступного разу вони розуміють, як шукати матеріал, як його відбирати. У нас різні заняття і з риторики, і з можливості, як себе презентувати, як задавати питання, як зробити так, щоб відповісти на питання, яке тобі не дуже приємно, так, щоб не втратити свого обличчя, і таке буває. Як відрізати питання, як відбитися від питань. Ну, тобто, різні є у нас взагалі, такі заняття. Це такий чудовий досвід, да, який допомагає людині стати вже дійсно справжньою особистістю, так, і почуватися впевнено в будь-яких життєвих ситуаціях. Я вам дуже дякую, що ви займаєтесь саме цією справою, дякую, що розвиваєтесь таким чином. Справді, також гордість така за нашу молодь. Да. Тому хочеться всім ось теж побажати йти до своєї мети, так, і не боятися висловлювати свою точку зору. Тому це, я думаю, що буде таким поштовхом для багатьох, хто ще не знав, що це є в нашому місті. Хто також хоче спробувати, можливо, треба починати з ваших рідних та близьких, так, вдома. Можливо, трошечки виходити на якісь цікаві теми, так, справді, щоб це не перетворилося в сварку, а розуміти, що це просто дебати, так. І тоді вже інакше можна поставитися до усього, що відбувається в нашому житті. Тому так, хочеться всім побажати усього найкращого. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.